92% волинських військових вже перерахували пенсії. Зростання відбулося з 1 квітня згідно із відповідною постановою Кабміну. Готуємо виплатні документи, подали заявку на потребу для того, щоб своєчасно профінансувати. Є завдання голови управління і віце-прем'єра. В обласному пенсійному фонді запевняють, що працюють понаднормово. База єдина на всю країну, а увечері навантаження на сервер менше. Запевняють, що впораються, як передбачено, до кінця квітня. Волинь серед лідерів у цій справі. Загалом в області налічується понад 12 тисяч військовослужбовців, яким мають здійснити перерахунок пенсій. В середньому вони отримуватимуть на 1500 гривень більше, ніж до цього.